Усім привіт! З вами Вікторія. І як мабуть з назви відео ви зрозуміли, річ піде про фото у торговому центрі. І оскільки це будуть такі масштабні зйомки, завжди з собою треба мати зарядний пристрій або павербенк і запасну батарею для камери, якщо вона у вас є. Тож, надіюся, ви будете насолоджуватися цим відео, так що залишайтеся зі мною. Вікторія, будь ласка, скажіть щось. Круасан смачний. А в далі мали бути кадри із торгового центру, але так сталося, що там було так шумно, і я просто зрозуміла, що мені так доведеться це все переснімати, переозвучувати. Тому, аби нікому не ускладнювати життя, я вирішила просто зробити це відео в такому мішаному форматі. Отже, відразу буду приходити до ідей, не буду тягнути час. Враховуючи розміщення цього торгового центру, починалося саме із продуктового магазину. Оскільки це гіпермаркет, там є багато відділів, і враховуючи розміщення, починалося із книжок та відділу газет, але про книжки пором пізніше. Газети. Саме газети можна використати як непоганий фон, скажімо так, для розігріву фотографій. І ось що в мене вийшло. Знову ж таки, враховуючи розміщення і економію свого часу, ми просто дивилися, які відділи будуть наступними. І так вийшло, що просто поруч був відділ саме іграшок. Взагалі, я хотіла робити фото на фоні великих іграшок, які там були, але їх так поставили в такому місці, де просто заложили стелажами, якимись іншими іграшками, і просто там зробити фото було нереально. Але момент я не хотіла втрачати, тому трошки прийшлася ще, покрутилася, подивилася і знайшла інакші іграшки. Трошечки менші, але їхній фон мені теж сподобався, і ось що в мене вийшло. І знаєте, я так скажу до слова, ви ніколи не знатимете, як вам вдасться зробити фотосесію в такому людному місці. Тому що деякі кадри мені так і не вдалося зробити через те, що там було багато людей, потім ще якісь інші були причини, то було пізно. Про це теж я поговорю чуть пізніше в цьому відео, але просто майте на увазі, краще мати більше ідей в своїй голові, або потім просто із них дійсно вибрати і зробити бодай щось. Значить, наступною локацією в цьому гіпермаркеті це були чіпси. Я знаю, ця їжа вона зовсім не корисна, але як фон вона дуже класна, тому що там є багато кольорів і при обробці з ними дуже класно працювати. Тож, ось що в нас вийшло. Наступної локації в мене в планах не було, але коли я її побачила, вона мені навіть дуже сподобалась, і це був фон шоколадок. Якось не думала, що вона буде так непогано виглядати, але фото, як на мене, там вийшли вдалі, і мені сподобалось, так що тримайте наступну ідею. Можна використати не тільки самі плитки шоколаду, але, наприклад, кіндери, які можуть бути просто поруч. Треба ходити і треба дивитися. І якщо вам душа лежить до цього фону, краще його використовуйте, тому що не варто втрачати момент, аби потім ви шкодували. І я все-таки озвучу ті ідеї, які мені так і не вдалося зробити через брак часу і через те, що було багато людей. Це фото на фоні Кока-Коли. Дуже багато фотографій можна знайти саме на цьому фоні. І мені теж дуже-дуже хотілося зробити, але на жаль, не вийшло. Тому, як ідею, ви теж її ловіть. Також фон багетів або хлібобулочних виробів, він дуже ефектно виглядає. Я вам хоча б його засняла, тому просто подивитися, як воно класно виглядає. Ледь не забула ще сказати ідею, що це може бути фото на фоні овочів або, наприклад, на фоні йогуртів. Гадаю, з фото із саме цього продуктового магазину ми вже завершили. І так що переходимо далі. Знаєте, можливо, вам здається, що робити фото в торговому центрі, навіть коли у тебе є чіткий план дій, де і що ти будеш робити, це займає стільки часу, і ви просто можете не очікувати, що його настільки просто потім не вистачатиме. Тому, як тільки зробили фотографію, відразу приходьте на наступну локацію, не тратьте час. Після таких зйомок ви вже втомилися і ви зголодніли. Тож, обираючи кав'ярню або кафе чи піцерію, що б ви там не обрали, дивіться, як воно виглядає. Якщо воно дійсно класно виглядає, там якісь є неони, там яке гарне освітлення, ідіть туди. Бо ми, наприклад, от сіли в одній локації, так думала, ну вроді непогано, а потім я просто помітила трошки інше. Я кажу, ні, давайте краще пересядемо. Бо потім ви просто не шкодували через те, що от посоромилися, і все, і от не пішли туди. А фото могли б дійсно вийти класними. І взагалі з цієї локації мені фото теж дуже-дуже сподобались, тому ось який в мене є результат.
І я вам скажу так, навіть перед тим, як їхати в будь-який торговий центр, куди б ви не обрали, варто подивитися, який там асортимент магазинів, що там в цьому торговому центрі є. Тому що туди, куди саме я обрала, я знала, що там буде книгарня. І саме тут просто фото, які мені найбільше з усіх сподобалися. І щодо книгарні, мені є що сказати, тому що я хотіла саме там зробити фото на камеру. І я не знала, чи мені там дозволять зробити чи ні. Перший план. Ви просто підходите і питаєте, чи можна зробити фотографію. Нічого складного. І саме цей варіант я перше спробувала зробити. І, як ви зрозуміли, мабуть, мені дозволили. І та дівчина, яка там працювала, взагалі була не проти, аби ми там зробили фото. Тому не соромтеся, підходьте і просто запитайтеся, якщо вам дуже-дуже там хочеться зробити фотографію. Варіант номер 2. Ви берете книгу і підходите з нею на касу. І оскільки у ваших руках буде книга, ця продавчиня або продавець, хто б там не був, вони подумають, ага, значить ви плануєте її купити, і вони будуть більш лояльніше до вас ставитися. Але давайте без обману. Якщо ви взяли книгу, то дійсно оберіть таку, яку би ви купили. Наступна локація теж буде дуже класна. І саме це є парковка. Здавалося б, нічого такого особливого, і взагалі я думала, можливо, там фото навіть і не вийдуть, тому що там дуже мало було освітлення, і, на жаль, час, який я обрала для того, щоб робити там фото, були невдалими, тому що було дуже багато машин. Це був просто час пік, і вони одна за одною в'їжджали, просто весь час. От 5 секунд зробила фото, одне-два, і все, ти мусиш просто сходити назад, тому що не знаєш, чи вона їдетиме прямо, чи вона повертатиме, чи ні. Чекати. Ні, ти скільки скільки машин там їде. Вони просто безкінечні. Тому ради своєї безпеки, бо там, знаєте, був такий імітований пішохідний перехід, на якому фото теж були б дуже класні. Мені просто не вдалося зробити там нормального кадру. А трішечки далі вже треба було йти далеко. Тому перш ніж йти на цю локацію, краще йдіть з самого початку. Ще одна ідея, яку ви можете ловити, це є фото на екскаваторі. І знову ж скажу те ж саме, коли робити ці фото раніше інших, буде менше людей, вам точно вдасться зробити ці кадри. Я також не озвучила фото, які можна зробити у примірочній, але вони більше підійдуть для Instagram Stories, ніж для поста. Хіба б ви так круто дуже сфоткали, що от прям шикарно і воно вам підійде, тоді, звичайно, питань немає. Але, наприклад, як ідея для Stories, от зробити кадр в одному одязі, а потім в наступному і зробити опитування, яке вам більше подобається. Вашим підписникам така ідея точно сподобається. Одна із останніх локацій, про які я вам сьогодні розповім, це є каток. І якщо ви не боїтеся і тим паче вмієте кататися на коньках, тому використовуйте цей момент і робіть фото там теж. Гадаю, на цьому я це відео закінчу. Дякую всім тим, хто його переглянув. Я сподіваюся, ви знайшли якісь цікаві ідеї для себе, тому я з вами прощаюся і говорю до нових зустрічей.